На автомобільному ринку сьогодні така конкуренція, що брендам просто не можна розслаблятися. Конкуренти тиснуть з усіх боків, моделі оновлюються одна за одною, і будь-який простій – це крок назад. У Nissan це чудово розуміють. Саме тому компанія взяла курс на масштабне оновлення всього модельного ряду, освіжають все від компактного Kicks і стильного Murano до електрокара Leaf і седана Sentra. І ось черга дійшла до одного з найпопулярніших сімейних кросоверів бренду – трирядного Nissan Pathfinder. Поточне, п'яте покоління дебютувало майже 5 років тому, і тепер, у 2026 модельному році, воно отримало глибоку порцію апгрейдів. І ця модернізація всередині циклу повинна надати моделі свіжості і додати аргументів у битві з суперниками сегменту, такими як Toyota Highlander та Ford Explorer. У результаті оновлений Pathfinder отримав змінену зовнішність, сучасні мультимедійні рішення, покращені матеріали та нові опції, які роблять модель актуальною, технологічнішою та ще привабливішою для покупців. Все це має допомогти кросоверу впевнено тримати планку і не поступатися позиціями в цьому сегменті. Перше, що одразу привертає погляд в автомобілі, це його обличчя. Тому центральним елементом нового дизайну кросоверу стала решітка радіатора. Вона помітно збільшилася в розмірах і набула більш агресивного характеру, що відсилає до останніх моделей Kicks та Murano. Рамка решітки зникла, а на її місці з'явилися стильні світлодіодні вставки, а сам малюнок став іншим, більш сучасним і виразним. Передній бампер теж трохи змінився. Цікава деталь. Всі зовнішні емблеми та шильдики тепер мають матове покриття замість звичного хрому. У багатих комплектаціях чорні рейлінги замість сріблястих та нові 20-дюймові колеса, хоча стандартно йдуть 18-дюймові. А палітру кольорів кузова доповнив глибокий синьо-зелений відтінок. Всі ці оновлення працюють в єдиному напрямку. Pathfinder 2026 року став виглядати дорожче і сучасніше, але при цьому зберіг свою харизму, за яку його люблять. Якщо зовні оновлення можуть здаватися не такими великими, то всередині змін значно більше. Головна новина – центральний 12- і 3-дюймовий сенсорний екран мультимедійної системи тепер доступний у стандартній комплектації на всіх версіях. Архітектура передньої панелі була повністю перероблена, щоб екран гармонійно вписався в інтер'єр. Під ним з'явився стильний тиснений напис Pathfinder, який додає індивідуальності. А ось що особливо приємно – інженери Nissan не пішли шляхом повного спрощення. Фізичні кнопки і обертаємі регулятори для управління кліматом і основними функціями залишилися. В епоху, коли все прагнуть зробити сенсорним, це рішення виглядає справжньою турботою про водія. Бездротові Apple CarPlay та Android Auto теж тепер входять до стандарту, а топові комплектації отримали цифрову панель приладів з діагоналлю 12,3 дюйма, що замінює звичні аналогові прилади. Проєкційний дисплей пропонується як опція. Ще одна приємна новація – перероблений майданчик для бездротової зарядки смартфона. Потужність зросла з 5 до 15 Вт, що забезпечує набагато швидшу зарядку. Але це ще не все. Інженери передбачили охолодження, щоб гаджет не перегрівався, та магнітне позиціонування, щоб телефон надійно тримався на місці навіть за активної їзди. Система кругового огляду в автомобілі теж отримала помітне покращення. З'явився режим «Прозорий капот», а функція «Широкий фронтальний огляд» забезпечує огляд на 180 градусів вперед і по боках. Всі моделі в стандартній комплектації оснащені широким набором функцій допомоги водієві: автоматичне екстрене гальмування, моніторинг сліпих зон, задні датчики парковки, попередження про вихід зі смуги руху, а також інтелектуальна система попередження про фронтальне зіткнення. А якщо хочеться ще більше зручностей, є опції:
інтелектуальний адаптивний круїз-контроль, розширений круговий огляд і система утримання смуги руху. У базовій комплектації Pathfinder іде з досить простою стереосистемою на 6 динаміків, але для тих, хто любить якісний звук, доступна система Bose із 13 динаміками, опціональна для середньої комплектації та стандартна для версії Platinum. Інтер'єр кросоверу сучасний та продуманий, передні сидіння зручні, що особливо помітно у далеких поїздках. Всі комплектації, окрім базової, мають підігрів передніх сидінь, а крісло водія оснащене електрорегулюванням. У більш дорогих версіях додано оббивку з напіванілінової шкіри, вентиляцію та підігрів передніх сидінь, а також панорамний люк. Кросовер пропонує 3 ряди сидінь, але за бажанням стандартний диван другого ряду можна замінити на капітанські крісла. В цьому випадку місткість зменшується з 8 до 7 осіб. Щоправда, щиро кажучи, третій ряд підійде швидше дітям, ніж дорослим. Багажник вміщує 470 літрів за третім рядом сидінь, а при складених другому та третьому рядах об'єм збільшується до 2280 літрів. Під капотом залишився колишній 3,5-літровий атмосферний V6, який видає 284 сили та 350 ньютон-метр крутного моменту. Двигун працює в парі з 9-ступеневим автоматом, що забезпечує розгін до сотні за 6,7 секунд. Якщо хочеться більшого контролю та прохідності, за доплату доступна інтелектуальна повнопривідна трансмісія із 7 режимами руху. Витрата палива в комбінованому циклі складає 10,2 літри для передньопривідної моделі та 10,7 літрів на 100 км для повнопривідної. Розміри автомобіля залишилися колишніми – 5022 мм у довжину, 1979 у ширину і 1801 у висоту, при колісній базі 2900 мм. Дорожній просвіт складає 180 мм. Паливний бак розрахований на 70 літрів. Максимальна маса буксируємого причіпа залишилася колишньою – 2720 кг. Щодо підвіски, то спереду використовується незалежна підвіска типу Макферсон, ззаду – багатоважелева конструкція. Nissan Pathfinder 2026 модельного року офіційно презентують пізніше цього місяця на автосалоні в Лос-Анджелесі, а повноцінний вихід на ринок у США запланований на початок наступного року. Точних цін виробник поки не називає, але очікується невелике зростання вартості. Для порівняння, модель 2025 року стартує від майже 38 тисяч доларів і доходить до 50 600 за топову версію з повним приводом. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.